Прогноз погоди на вівторок, 8 листопада. Схід сонця – 6 година 44 хвилини. Захід – 16 година 27 хвилин. Місяць у Водолії – 10-та місячна доба. За народним календарем 8 листопада вшановується пам'ять святого Дмитра Солунського. Якщо на Дмитра тепло, то і всій зимі бути з мокрими теплинами. Якщо Дмитро на снігу, весна буде пізня. Сприятлива ж погода у цей день передвіщала ранню весну. А якщо на Дмитра була багряна зоря, варто чекати вітру. А ось якою буде погода 8 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 8 листопада 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку й до пізнього вечора йтиме сильний дощ. Вітер південно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 83%. В Миколаєві нічна температура – плюс 9 градусів, а в день – плюс 14 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 6-10, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 9-15 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Будьте здорові!